Як повідомляють на сайті Черкаської обласної державної адміністрації, Департамент регіонального розвитку ОДА в межах реалізації програми розвитку малого та середнього підприємництва Черкаської області на 2021-2025 роки з метою промоції державної програми «Є робота, власна справа» проводить низку безкоштовних онлайн-семінарів для тих, хто займається мікропідприємництвом або ж планує започаткувати власну справу. Навчання відбудеться 25 серпня і 6 вересня об 11 годині та 30 серпня і 8 вересня о 14-й. Участь в семінарі дасть вам можливість дізнатися, як взяти участь в рамках державної програми «Є робота, власна справа», здобути навички створення власного бізнес-плану, дізнатися про фінансові критерії оцінювання претендентів на грант, консультації, як підвищити власні шанси на грант від фахівців АТ «Ощадбанк» в рамках державної програми «Є робота», отримати консультації від фахівців Черкаського обласного центру зайнятості щодо проходження співбесід та представленню та захисту бізнес-плану в рамках державної програми «Є робота». Щоб взяти участь у навчаннях та консультаціях, необхідно заповнити реєстраційну форму, зазначену на сайті.